Куди ви мене хочете поставити? Я і так тут перед вами стою, нікуди не... За 57, проти 0, утрималось 24, рішення не прийнято. Колеги, будь ласка, Володимир Бондаренко, готується Сергій Госовський. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Я підтримую Олександра Олександровича, це питання надзвичайно важливе. Микола Юрійович сам просить, доручіть йому таку відповідальність. А ви не даєте декілька голосів свідомо. Вона в мене посадових обов'язків. Прошу проголосувати це питання. Дякую. Колеги, ставлю повторно на голосування пропозицію Олександра Омельченка щодо покладання відповідальності, крім комісії, на голову, на першого заступника голови адміністрації. Пункт 4 доповнити, я так розумію, Олександр Олександрович, пункт 4 рішення доповнити контроль за виконанням цього рішення. Микола Юрійович, я справлюсь з формулюванням правки. Я так пропоную контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку та постійну комісію Київської міської ради з питань транспорту та реклами, та першого заступника голови Київської міської державної адміністрації. Олександр Омельченко так і формулював цю правку. Колеги, ставлю на голосування. Підтримаю. Ставлю на голосування озвучену правку, прошу підтримати. За 90, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Я дякую за довіру, я сподіваюся, що рішення в цілому буде прийнято такою ж кількістю голосів і зеленими кнопками. Дякую. Сергій... Юля... Віталій Володимирович. Омельченко. Олександр Олександрович, зараз вже тоді по черзі є записані. Юлія Лобан, готується Олег Макаров. Юлія Лобан, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Для того, щоб визначитись, як голосувати за це питання, я хочу почути відповідь на ті питання, які я вам задавала. Скільки разів ви збирались, чи дотримували свої рекомендації, і чи особисто ви визнаєте, що ми винні таку суму грошей? Чи погоджуєтесь ви з цим боргом? Дякую. Перше, що стосується до комісії, яка склала 11... Микола Юрійович, я хотів би, щоб... Олександр Олександрович, одну хвилинку часу. Що стосується до комісії, яка визначила 11 ключових питань, по яким потрібно дати відповідь. Я, якщо потрібно, по кожному з цих питань Микола Юрійович зараз може дати відповідь на ці питання, які поставила комісія. Тобто, по всім питанням у нас є відповідь. І ми не можемо говорити, що будь-яке з питань було ігноровано. Це перше. По-друге, ми згодні чи не згодні? Я почав, тільки труси віддають борги. З одного боку, якщо відкинути політичне питання, розуміємо, що політика в цьому питанні присутня, ми робили все для того, щоб використати будь-яку можливість цей борг не повертати. Є частина великих причин, чому. Росукренерго. Ми звернулися за проханням роз'яснити, чи є ця компанія підпадає під санкції, чи не підпадає. На жаль, відповіді ми на це не отримали. Звертались неодноразово. Звертались всі депутати і голосували за звернення Київради. Ви пам'ятаєте про це. І в цьому напрямку погоджуємось ми, не погоджуємось. На жаль, є рішення суду, яке прийнято. І вибачте, будь ласка, якщо ми говоримо, що нам ніхто не указ, і ми не будемо не виконувати жодного рішення суду, ну це не означає не демократія, а анархія. Це відповідь на ваші питання. Будь ласка, Сергій Госовський, готується Олег Макаров. Макаров, будь ласка. Макарову, будь ласка. Шановні колеги, давайте звернемо увагу на юридичну суть цього питання, особливо пункту 1.1. Володимир Володимирович, також це вас стосується.
Тут написано, що ми пропонуємо вжити заходи, направлених на реструктуризацію боргу комунального підприємства «Київський метрополітен». Я всіх попереджаю і повідомляю, що такими діями, таким голосуванням ми визнаємо борг перед «Укррослізом». Я пропоную це не робити. Я так розумію, що зараз міський голова ухиляється від відповіді, чи визнає від цей борг, чи вважає він цей борг справедливим. Я заявляю, що цей борг є корупційним. Я заявляю, що він є несправедливим. І от той пан Давтян, який підписав і запропонував нам визнати цей борг, мабуть, не розуміє, що він зараз робить. І люди, які голосують за, ви визнаєте борг перед компанією, яка попала під санкції. Нам треба боротися зараз, подавати позови про зупинення виконавчого провадження, а не стояти тут і просити у Київради провести переговори. Міський голова має дати розпорядження провести переговори, зупинити виконавче провадження за рішенням суду і не стояти тут, не розказувати депутатам, що треба віддати 2 мільярди з бюджету міста Києва. Що ви зараз робите? Юридично що ви робите? Я вже раз говорив, я, напевно, повторюся раз. Зараз що ми робимо? Ми даємо можливість завтра Київському метрополітену зранку до вечора працювати і отримати заробітну платню. Що воно дасть розпорядження? Оце визнання боргу Київради, розумієте? Визнання боргу визнано всіма інстанціями судів іменем України. О, чудове питання, ой господи. Вас підставляють, розумієте це? Не робіть це, вас підставляють зараз. Шановний, я розумію емоційну складову. Зараз кажуть, що ми нікому нічого не віддамо. На сьогоднішній день, чому так швидко і так далі? Я переконаний в тому, що там у багатьох депутатів вже настрій відпочивати і так далі. Ми зараз депутати поїдуть відпочивати. І знаєте, чим це закінчиться? Я дуже не хочу, щоб ні в якому разі наше метро не зупинилось, не одну хвилину. Але у нас така загроза є. І на сьогоднішній день не просто так. Ми розуміємо, що це може бути непопулярне політичне рішення. Дуже непопулярне. Але на нас лежать господарчі питання. І наша з вами відповідальність, щоб метро працювало. Будь ласка, яким чином? Якщо ми можемо йти, махати прапорами, шаблями і так далі, але коли метро зупиниться, чітка відповідальність. Ці наголоси дуже гучні, вони не допоможуть в цьому питанні. Якщо у вас є пропозиція, будь ласка, пропонуйте. Але моя особиста і кожного особиста відповідальність кожного з депутатів для того, щоб місто Київ працювало. Але сьогодні є така загроза. І не просто так ми виносимо це питання на розгляд. Будь ласка, Андрій Осадчук, готується Вадим Васильчук. Шановні колеги, у мене є дві правки. Володимир Володимирович, у мене є дві правки. Будь ласка, уважно. Пункт 1.1. Пропоную викласти в такій редакції. Уповноважити комунальне підприємство «Київський метрополітен» на проведення переговорів щодо примусового виконання наказу у судовій справі і далі по тексту. Це перша правка. Друга правка, щоб я вже другий раз слово не брав. Я пропоную новий пункт, давайте, номер 3, тому що наша найбільша проблема зараз, Віталій Володимирович, що у нас немає звіту про те, що зробила КМДА відповідно до рішення Київської міської ради. Тому я пропоную пункт номер 3 наступного змісту. Першому заступнику голови Київської міської державної адміністрації невідкладно або там не пізніше 6 днів з дати укладання цього рішення, надати письмовий звіт про виконання рекомендацій відповідно до рішення Київської міської ради від 8 грудня 2016 року номер 548/1552. Крапка. Ви зобов'язані нам всім надати звіт про виконання рекомендацій нашого рішення про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії. Зрозуміло, що маю на увазі?
Пане Андрію, зрозуміло. Я думаю, що по другій правці достатньо буде протокольного доручення. Я прошу секретаріат підготувати таке доручення за підписом міського голови. Щодо першої правки, про я чітко вас добре чути і до кінця зрозуміло. Щодо першої правки суб'єкта подання, прошу прокоментувати позицію. Будь ласка, Миколаївич. По суті, те, що сказав пан Юрій, нічого не відрізняється від нього одно від іншого. Ми так само даємо право жити в організаційно-правових чи будь-яких інших заходів направлених на... Микола Юрійович, я зараз, ми зараз повинні проголосувати за цю правку, для того, щоб зал міг визначитись цікаво... Я пропоную не ховати. Ми якраз говорили про публічність і звітність, я пропоную не ховати кота в мішку, тут названі речі своїми іменами. Дякую. Будь ласка, Андрій Осадчук, для формулювання правки і уточнення її. Андрій Осадчук, будь ласка. Микола Юрійович, я намагаюся юридично виправити ту прогалину, про яку говорив колега Макаров. Ви не хочете це чути, але в першому пункті не повинно бути слова «борг». Зрозумійте це. Його там просто не повинно бути. Ви хочете вести з ними переговори? Ведіть переговори. Але не можна там писати, що ви будете вести переговори щодо реструктуризації боргу, бо цим ви його визнаєте. Як хочете, формулюйте, але там не має бути слова «борг». Дякую. Микола Юрійович? Я не підтримую таке рішення. Зрозуміла позиція суб'єкта подання. Ставлю на голосування правку Андрія Осадчука, озвучену на стенограму. Прошу визначатись. За 40, проти 0, утрималось 43. Рішення не прийнято. Вадим Васильчук. Вадим Васильчук, об'єднання «Самопоміч». Пане голово, ви зазначили у своїй, коли відповідали, що ви дасте відповідь, коли вас згадували. Ми задавали кілька питань, зокрема, перший раз згадували, рекомендувати Київському міському голові невідкладно ініціювати застосування процедури санкцій проти товариства «Укррослізінг». Другий раз згадували, рекомендувати Київському міському голові звернутися до прокурора міста Києва та начальника поліції. Третій раз – рекомендувати Київському міському голові поставити все на особистий контроль і відповідно, і це увага, протягом 2.5 років ми мали чути звіти кожного разу, за що відбувається. Мало того, останні 2 місяці після рішення РНБО ми мали можливість так само почути вже звіт від міського голови, який за цим рішенням, яке прийняла Київська міська рада, мав уже нам хоч раз відзвітувати. І тому я не розумію, чому ми досі не маємо цього звіту і так по пихах приймаємо це рішення. Дякую. Пане Вадиме, з усією повагою як до вас, так і до інших депутатів, хочу зазначити, що ми проголосували цей проєкт рішення за основу. Зараз будемо надавати слово для внесення правок, в кого таки є. З приводу відповідей на питання, які були задані, була відповідь, вона може вам подобатись чи не подобатись, але задавати питання 15 разів, тому що відповідь, яку вам надали, вас не влаштовує, була надана в заключному слові відповідь така, яку міський голова влаштовував. А тут я вам сам відповім, що з приводу звітів, на пропозицію пана Осадчука було дано протокольне доручення такий звіт зробити в встановлений термін, і це доручення буде виконане. Колеги, чи є ще в когось з колег правки? Є в Олексія Руденка. Але одну хвилину. На правах головуючого продовжимо пленарне засідання на 30 хвилин, тому що зараз 6-та. Дякуємо міському голові. Будь ласка, Олексій Руденко, готується Вадим Сторожук. Олексій Руденко, фракція «Самопоміч». Я пропоную зробити просту математичну вправу і поясню трішечки киянам, що передбачає собою другий пункт. У вас правка, правильно я розумію? Так, це правка, так. Взяти до відома Київському метрополітену, що фінансування боргу буде здійснений за рахунок бюджету 2018 року, а також наступних років, та власних коштів. Щойно було сказано, що власних коштів – нуль, тому що діяльність збиткова. Це означає, що взяти до відома фінансування виключно за рахунок бюджету. 1 мільярд 800 мільйонів гривень виключно за рахунок бюджету.
коли кажуть, що не політизуйте це рішення, так от ви якраз його політизуєте. Тому що дуже легко списати 1,8 мільярда з бюджету, що не помітить ніхто. І дуже важко за власні кошти підприємству фінансувати цей борг, коли змушені підвищувати тариф. Оце якраз є політизація. Тому я пропоную виключити з пункту 2 слова «За рахунок та в межах асигнувань, передбачених у бюджеті міста Києва на 2018 рік та наступні роки та…» І зробити таким чином, що директор комунального підприємства має презентувати і затвердити фінансовий план. Тобто ми йому робимо рамки, щоб він фінансував цей борг виключно за власний кошт або за інші джерела, в тому числі кредитні. Якщо ми затверджуємо цей фінансовий план і ми віримо в цей фінансовий план, він може подавати на підвищення статутного капіталу і таке інше. Це нормальний механізм. А коли ми даємо просто карт-бланш списати 2 мільярди з бюджету, це не є нормальне рішення. Зрозуміло. Ставлю на голосування пропозицію пана Руденка. Прошу визначатись. Якщо дозволите, я... Володимир Володимирович, є правка в суб'єкта подання. Я якщо дозволите, просто якраз про... Перепрошую, Микола Юрійович, за 40, проти 0, утрималось 38, рішення не прийнято. Будь ласка, тепер можете озвучити свою правку. За пункт 2, про який йдеться мова, йшла мова про що таке власні кошти комунального підприємства і що таке кошти, передбачені бюджетом на наступні роки. Я би хотів повторити те, що я говорив на початку. Будь-які кошти з будь-яких джерел, які поступають до міського бюджету, є коштами міського бюджету. Будь-які кошти з будь-яких джерел, які поступають до Київського метрополітену, є власні кошти або власні надходження безпосередньо метрополітену. Поступила пропозиція, я пропоную її підтримати, викласти пункт 2 наступної редакції, взяти до відома, що фінансування зобов'язань між комунальним підприємством «Київський метрополітен» та товариством з обмеженою відповідальністю «Укрслізм» відносно реструктуризації боргу при примусовому виконанні суду у судовій справі номер 910/83/97/16 буде здійснюватися за рахунок так межах асигнувань, передбачених у бюджеті міста Києва на 2018 та наступні роки, кома, за рахунок власних коштів комунального підприємства «Київський метрополітен» та інших незаборонених законодавством джерел. Дякую, прошу підтримати. Олександр Мальченко, будь ласка. Передбачені законодавством, не заперечено, передбачені законодавством. Так ми з тобою говорили. Колеги, ставлю на голосування правку Поворозніка у Мальченка. Прошу підтримати. Прошу підтримати. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, чи є ще в когось правки? Будь ласка, Кутняк. Готується Госовський. Мене правка буде стосуватися даного проєкту рішення. Я хотів би ще раз зазначити, що, як вам стало всім відомо, маю надію, що не тільки сьогодні, а ще в травні місяці був указ президента щодо того, що ваш всіми коханий «Укррослізінг» на кінець підпав під санкції. Треба ж радіти, правильно? Так давайте тоді краще пункт перший викладемо в такій редакції. Виконавчому органу КМДА здійснити організаційно-правові заходи в підготовці позову до суду щодо зупинки виконавчого провадження у зв'язку з нововиявленими обставинами. Пункт другий прибрати, а пункт третій і четвертий вважати відповідно другим і третім. І оце було б єдиний правильний проект рішення, тому що за два місяці ви це вже повинні були зробити навіть без рішення Київради. Дякую, пане Кутняк. Ваша правка зрозуміла, ставлю її на голосування. Колег, прошу визначатися. Це... За 37, проти 0, утрималось 33, рішення не прийнято. Будь ласка, Сергій Госовський. Колеги, знаєте, в цій сесійній залі демонструвалася не так давно дуже потужна воля щодо невизнання боргів перед «Нафтогазом». І дуже швидко був знайдений консенсус. Дуже швидко. І всі голосували за це. Так от, перед «Нафтогазом», державною компанією, ми ці борги не визнаємо, а перед певним ТОВ «Укррослізинг»
по якому вже є рішення РНБО, ми борги лагідно визнаємо. Пропозиція така. Першим пунктом цього проєкту рішення визначити, Київрада не визнає заборгованість КП «Київський метрополітен» перед ТОВ «Укррослізинг». Це перший пункт. Другий пункт. Комунальному підприємству «Київський метрополітен» та КМДА подати заяву про зупинення виконавчого провадження по наказу у судовій справі номер 910/83/97/16. І пункт третій, врешті-решт. Голові КМДА здійснити заходи по врегулюванню ситуації, що виникла в зв'язку з необхідністю забезпечення КП «Київський метрополітен» безперебійного транспортного обслуговування киян та гостей столиці. Три простих пункти, які чітко продемонструють волю Київської міської ради щодо збереження справді ефективної роботи метрополітену, по-перше, і збереження міських коштів, по-друге. Прошу поставити на голосування. Вже виконую ваше прохання і ставлю на голосування. Прошу визначатись. Чотири чоловіка осталось. Три. За 36, проти 0, утрималось 37. Рішення не прийнято. Олег Бондарчук, будь ласка. Олег Бондарчук, будь ласка. Шановні колеги, в зв'язку з тією інформацією, що ми отримали про ті нововиявлені обставини, що є санкції, включені в санкційний список компанія «Кінцевий бенефіціар», я вважаю, що у нас є всі підстави не платити цей борг. Внесення в санкційний список компанії, і якщо ми заплатимо цей борг, то, в принципі, ми вчинимо злочин проти нацбезпеки України. І я застерігаю всіх, і ті, хто готував цей проєкт рішення, проти цих дій, і ви, депутати, які за це голосуєте, ви, по суті, підтримуєте цей злочинний проєкт рішення проти основ національної безпеки України. Яка, тому що яка не правка, так Олег просто Володимирович? Вноситься це питання. Моя правка звучить наступним чином. В зв'язку з нововиявленими обставинами вжити організаційно-правових заходів та надати протокольне доручення управлінню правового забезпечення щодо оскарження до суду виконавчого провадження по виконанню рішення суду по примусовому наказу у судовій справі номер 910/83/97/16. Це пункт перший. Пункт 1.2 вилучити, пункт другий також вилучити, і пункт третій вважати пунктом другим, а пункт четвертий пунктом третім. Дякую. Правка зрозуміла, ставлю на голосування, визначаємось. Перепрошую, скасуйте процедуру маленький, голосування. Маленький коментар. Тому що з одного боку ми зараз вивчаємо різні можливості, але дякую за вашу пропозицію. Я для цього голосування не потрібно, можна дати я даю протокольне доручення керівнику Київського метрополітена зараз звернутись до суду по нововиявленим обставинам, які ви зараз озвучили. Тобто, щоб нівелювати, не звужувати можливості, я ще раз хочу Я ще раз хочу підкреслити, що це рішення дає нам можливості, і ніхто не приймає ніякі рішення, можливості спілкуватись з керівником метрополітена і вивчати різні можливості, які він буде доповідати тут з трибуни. Але дякую за вашу підсказку, і тому я переконаний в тому, що ми можемо діяти паралельно. Прошу підготувати протокольне доручення за підписом міського голови. Наполягає Олег Володимирович на правці? Наполягає? Ставлю на голосування, визначаємось, колеги. За 41, проти 3, утрималось 38. Рішення не прийнято. Тетяна Мєліхова, будь ласка. Мєліхова, «Батьківщина». Шановні колеги, щойно від депутатського корпусу надходила пропозиція щодо того, що можна було би включити, мабуть, пункт Київської міської державної адміністрації, комунальному підприємству «Київський міський метрополітен» подати позов до виконавчої служби щодо зупинення виконавчого
впровадження, і це одно іншого зовсім не протирічить, і це треба робити негайно. Справа в тому, що це не просто комерційне підприємство, це комунальне підприємство соціальної спрямованості, тому що воно перевозить людей. І я думаю, це звернення можна було би подати, і може бути відтермінування, а також рішенням суду можна було і реструктуризацію цю робити, і все ще завгодно. Тобто таке звернення, я рахую, повинно бути. І пропоную поставити на голосування. Дякую, Тетяна Іванівна, але хочу, надзвичайно слушна пропозиція, але хочу звернути вашу увагу, що кілька хвилин тому міський голова за своїм дорученням дав доручення секретаріату готувати таке протокольне доручення. Воно буде підписане, і київський метрополітен його буде виконувати. Чи наполягаєте на голосуванні? Дати таке доручення, щоб воно було не протокольне, а проголосувати його? Ставлю на... Це не правка до рішення, це дати таке протокольне доручення рішенням Київради. Окей, правка, колеги. Ставлю на голосування як правку до рішення. Але звертаю увагу, що таке протокольне доручення вже міським головою надано і виконується. Будь ласка, ставлю на голосування, визначаємось, колеги. За 38, проти 0, утрималось 40, рішення не прийнято. Колеги, по четвертому разі вже записані колеги. Хтось наполягає? Будь ласка, Андрій Осадчук, готується Бондарчук. Шановні колеги, це, звичайно, досить трагічно, що ми намагаємося в такий спосіб врятувати бюджет міста Києва, але я зроблю ще одну спробу. Ще раз почуйте, слово «борг» не там не повинно бути. Моя пропозиція наступна. Микола Юрійович, будь ласка, уважно. Викласти пункт 1.1 вашого проєкту в наступній редакції. Вжити організаційно-правових заходів щодо примусового виконання наказу у судовій справі номер 910-83-97-16 в інтересах комунального підприємства «Київський метрополітен». Крапка. Це перша правка. Друга правка. В пункті 1.2 замість слів «реструктуризації боргу» вказати «умови виконання рішення в судовій справі номер 910-83-97-16» і далі все по тексту. І третя правка. В пункті 2 слова «відносно реструктуризації боргу» вилучити. Таким чином, як мінімум, ми зараз цим рішенням не визнаємо борг. Дякую. Микола Юрійович, прошу прокоментувати. Ми вже один раз така правка сталася, я її коментував. У нас прописане формулювання, які є в рішеннях відповідних судів. Дякую. Ставлю на голосування правки, озвучені паном Осадчуком. Будь ласка, визначаємось, колеги. За 43, проти 0, утрималось 34. Рішення не прийнято. Олег Макаров, будь ласка. Макаров, будь ласка. Віталій Володимирович, Микола Юрійович, от скажіть колеги, мені, колеги, останній ласка. Виступ, переходимо до голосування. Скажіть, прошу мені, бути уважні. Ви зараз дуже легко даєте протокольне доручення здійснити заходи щодо подання позову і зупинення виконавчого провадження. Дуже легко. Але не хочете це голосувати. Ви не хочете дати сьогодні видати розпорядження, і оце все, що тут написано, там відкоригувати, і дати розпорядження метрополітену і своїм підрозділам виконувати. Тим часом ви хочете, щоб Київрада проголосувала там, де є борг, і визнала фактично цей борг. Ви розумієте? Ну як ще вам казати, що ви у цій всій історії отримуєте інший процесуальний статус? Як вас ще уберегти від цього? Вас підставляють, не вимагайте цього, не допускайте цього, будь ласка. Дякую, Олег Анатолійович. Ставимо на голосування зазначений проєкт рішення в цілому з проголосованими правками. Прошу визначатися. За 72, проти 20, утрималось двоє, рішення
Прийнято. Покажіть, будь ласка, по фракціях. Дякую, колеги, продовжуємо працювати. Міщенко, будь ласка. Шановні колеги, зараз переходимо до додатку. І до вашої уваги розділ 5-8. Будь ласка, перепрошую перед доповідачем. Володимир Бондаренко, будь ласка. Я прошу пробачення, доповідач почав доповідати, але у нас одне питання залишилось. Є безгосподарські дороги. От вони заплановані останнім питанням різне. Ми повинні визначити, наш колега, депутат Київради, який знаходиться поряд від Батьківщини, вносив пропозицію зробити ці дороги, я маю на увазі Паладія, зробити ці дороги такими, які би були підконтрольні і взяті в роботу ще у нашими міськими. Давайте це просте питання проголосуємо, а потім продовжимо так зване діління землі. Дякую. Володимире Дмитровичу, я сподіваюся, що ніхто нічого не буде ділити, а пропозицію щодо доріг вважаю надзвичайно слушною, вашою, пана Паладі, але, на жаль, не маємо зараз проєкту рішення, мала тільки інформацію від пана Сімонова почути. В пункті Різному. Тому я пропоную, я вважаю, що це надзвичайно важливе питання, повністю вас в цьому підтримую. Я пропоную завтра на Погоджувальній Раді проговорити, якщо такий проект рішення є, щоб ми не просто послухали інформацію, а завтра проговорили про можливість включення як невідкладного цього проекту рішення до пленарного засідання, яке відбудеться через 2 дні. Колеги, це стосується в тому числі всіх щодо замість розгляду пункту Різного розглянути вже просто інформацію, розглянути проєкт рішення, який цю проблему вирішує по суті. Немає, не наполягаєте, Володимир Дмитрович? Дякую вам дуже. Сергій Пилипенко, записаний, будь ласка. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, у нас на попередньому засіданні було перенесено питання із розділу «Загальні питання», пункт 2, про внесення змін до рішення Київської міської ради, про введення мораторію на суцільну вирубку зелених насаджень. Прошу зараз розглянути. Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Пилипенка. Не, колеги, перепрошую, підказує мені секретаріат, немає необхідності в голосуванні. Ми, коли змінювали черговість, ми перенесли її в кінець порядку денного, а це якраз у нас кінець порядку денного цього пленарного засідання, тому маємо можливість розглядати саме цей проект рішення. Я запрошую суб'єкта подання до трибуни для доповіді. Будь ласка, пані Олесю, маєте регламент 10 хвилин. Ура! Колеги, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради. В разі необхідності технічні служби, прошу вивести графічні відеоматеріали на екран. Дякую. Від 7 липня 2016 року про введення мораторію заборони на суцільну вирубку зелених насаджень у межах об'єктів природно-заповідного фонду, який має поширити свою дію на міські ліси, які відносяться до лісопаркових господарств Святошино, Дарниці та Кончі Заспи. А на що це включили? А можна? Колеги, я прошу технічні служби вимкнути зараз відеоматеріал і увімкнути його на вимогу доповідача. Дякую за розуміння. Перепрошую, пані Олесю. Це є логічним продовженням нашого рішення, яке я доповідала у 2016 році. Хотілося б зазначити, що вже третина областей прийняла аналогічне рішення. Після нашого. Окрім, даний проєкт є проєктом на виконання петиції, що зібрала 10 тисяч голосів киян про заборону рубок в Києві. Дане рішення є спільним проєктом Сергія Пилипенко, який підтримував рішення на кожному етапі, Анатолія Шаповала та Валерія Гумененко. За роботу над цим проєктом хотілося б насамперед подякувати Володимиру Борейко та його команді. Володимир Євгенійович – заслужений природоохоронець України, автор 15 законів. Андрію Мальованому, журналістам та громадським активістам, які допомогли, щоб рішення не було втоплено в робочих групах і все ж таки винеслось на пленарне засідання.
Ви знаєте, ми боремося за кожний кущ, за кожне дерево на екологічній комісії. І коли прийшли екологи і сказали, що в нас вирубано 1 мільйон дерев, я не повірила. Я поїхала в ліси і подивилася своїми очима. Більше того, дане відео подивилось більше 100 тисяч киян. А тепер прохання подивитися, що робиться в наших лісах. Включіть, будь ласка, відео. Ну і де воно? Я Олеся Пензеник, депутат Київради, член екологічної комісії. І мені не байдуже, в якому місті ми живемо і чим ми дихаємо. Зараз ми в самому центрі Києва, і тут банально нема чим дихати. Але така ситуація майже в кожному районі, тому що в нас катастрофічно зменшується кількість дерев. За даними екологів, за останні 20 років у нас вирубано близько 1 мільйона дерев. Може здаватися, що в київських лісах проблем взагалі немає. Але якщо піти вглиб лісу, ви побачите, що щодня вирубується сотні дерев. Так виглядає звичайний здоровий ліс. Але пройшовши декілька кілометрів вглиб, ви побачите зовсім іншу картину. Це наші ліси. Воно... Ні, 2 хвилини. Я дуже швидко. Зараз я стою на пні багатовікового дерева. Потрібно ще більше 100 років, поки ліс відновиться. І що ми залишимо в спадок нащадкам? Для того, щоб захистити наш ліс, нашу природу, я ініціювала проєкт рішення про введення мораторію на суцільні рубки у всіх лісах Києва. Ми маємо всі як один стати на захист нашого скарбу, який залишили нам в спадок. Дякую. А зараз трохи статистики за даними Global Forest Watch. Global Forest Watch – це міжнародна організація, яка допомагає моніторити стан лісу та рубки в будь-якій точці планети. Серед засновників – уряди європейських країн – Google, USAID і UKID, а серед партнерів – транснаціональні компанії. І для мене це є переконливим і достовірним джерелом інформації, хоча на екологічній комісії один з депутатів намагався назвати це шарашкіною конторою. Згідно їх даних, Святошинське ЛПГ, яке складається з 4 лісництв, вирубали 1254 гектари, або 10% території. В ЛПГ Кончі-Заспи за 15 років вирубано 240 гектарів, або 7% території. Дарниці ЛПГ вирубано 829 гектарів території. Загалом за 15 років у нас вирубано більше 2300 гектарів. Це на основі даних Global Forest Watch. Українські екологи дають схожу цифру – 2500 гектарів за 20 років, або 1 мільйон дерев. Офіційна статистика називає вдвічі меншу цифру – 1280 гектарів за 17 років, або 500 000 дерев. 90% всіх вирубок припадають на період 2001-2015 року, хоча і зараз продовжуються. Мене радує той факт, що після довгої розмови з мером ми знайшли порозуміння, що таку варварську поведінку треба припиняти. Чому варварську? Тому що в нас офіційно немає комерційних рубок. Але в лісах в нас банально відбувається заготівля деревини під виглядом санітарних рубок. І про це говорять знімки з дрону. Рубки йдуть квадратами і прямокутниками. Так відбуваються комерційні рубки. Я вас переконую, що шкідники прямокутниками не розмножуються. Їм невідомі ази геометрії. Вченими доведено, що суцільні рубки – це як лікування зубної болі гільйотиною. Зубна біль зникне.
і голова також. Місто Київ розростається, кількість людей і машин збільшується над швидкими темпами. Тому якщо ми цього не припинимо, то нам банально не буде чим дихати. Тому прошу підтримати наш проект за основу, оскільки є декілька технічних правок і кожну правку окремо. Дякую. Дякую. Пані Олеся, перед тим, як поставити на голосування ваш проект рішення, вношу пропозицію про продовження пленарного засідання на 30 хвилин до 19:00. Прошу підтримати, колеги. За 68, проти 0 утрималось 2. Рішення прийнято. Ставлю на голосування зазначений проект рішення за основу, колеги. З правками профільної комісії голосуємо. За 75, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Пані Олесю, будь ласка, ті правки, які не були підтримані профільною комісією. Внести до рішення Київської міської ради від 7 липня 2016 року наступні правки. Назву рішення Київської міської ради від 7 липня 2016 року номер 574 проведення мораторію заборони на суцільну вирубку зелених насаджень у межах об'єктів природно-заповідного фонду міста Києва після слів природно-заповідного фонду доповнити словами «та в лісах». Прохання підтримати. Ставлю на голосування, прошу визначатися. Чому я не голосую? Я не знаю, а чому не голосую? За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ще є правки? Так. Пункт перший. Після слів природно-заповідного фонду доповнити словами «та в лісах» лісопаркові господарства Дарницьке, Святошинське, Конча, Заспа. Прохання підтримати. Ставлю на голосування, колеги, визначаємось. Я не знаю. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ще є, пані Олеся? Ще дві правки. Будь ласка. У пункті 2 цифри 0405 замінити цифрою 01. Ставлю на голосування. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. І остання правка. Під пункт 3.2, пункту 3, після слів природно-заповідного фонду доповнити словами «та в лісах» лісопаркові господарства Дарницьке, Святошинське, Конча, Заспа та замінити цифри 0405 цифрою 01. Дякую. Ставлю на голосування, прошу визначатися. А що ж я не... За 84, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Володимир Бондаренко, будь ласка. Бондаренко, будь ласка. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, абсолютно прийнятне рішення. Я прошу підтримати. Єдине, що я хотів попросити після нього заспівати гімн. Так хочеться співати. От. І, бо ми продовжуємо. Давайте підтримаємо це рішення. Дякую. Давайте, колеги, я сподіваюся, що ми сьогодні закінчимо весь порядок денний і заспіваємо гімн. Так само, як Володимиру Дмитровичу, мені такі самі бажання я маю. Будь ласка, голосуємо в цілому цей проект рішення з усіма проголосованими правками. Прошу визначатися, колеги. Я вже не можу. За 85, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, в нас в порядку денному залишилось тільки одне питання, яке йшло під номером 7, і в зв'язку, якщо я не помиляюсь, з відсутністю пані Мельник, було перенесено в кінець порядку денного, це друге читання, проекту рішення про затвердження звітів за 2017 рік про результати проведення моніторингу.
виконання плану заходів 16-18 роки з реалізації стратегії розвитку міста Києва до 2025 року та з оцінки результативності реалізації стратегії розвитку міста Києва. Маємо присутнього першого заступника голови Київської міської державної адміністрації. Якщо є зауваження в колег до цього проекту рішення, можуть бути йому адресовані. Ніхто не наполягає? Ставлю на голосування, прошу. Не можна його голосувати за основу, але в другому читанні, Андрій Петрович. Будь ласка, запрошую тоді до трибуни суб'єкта подання. Маміна доповідає? Чи Странніков доповідає? Колеги, є пропозиція включити цей проект рішення в порядок денний в кінець розділу загальний пленарного засідання 12.07. Прошу визначатись, колеги. За 84, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Міщенко, будь ласка. Шановний Володимир Володимирович, прошу повернутися до голосування в розділі 3.5, а це надання передачі до пункту 3, а саме передача дочірньому підприємству «Ардал». Справа 9.73.16. Ставлю на голосування пропозицію. Пане Міщенко, будь ласка, ще раз не почули колеги, щоб розуміли, за що вони визначаються. Прошу повернутися до розгляду питання третього в розділі 3.5. Надання передача пункту 3. Передача дочірньому підприємству «Ардал», справа 9.73.16, розділ 3.5, надання передача, пункт 3, дочірне підприємство «Ардал», 9.73.16, розділ 3.5. Колеги, сподіваюся, всі почули. Ставлю на голосування пропозицію Міщенка щодо повернення. За 62, проти 12, утрималось 4. Прошу по суті доповіді. Пункт. Дочерне підприємство «Ардал» замовлення для будівництва, експлуатації, обслуговування та ремонту об'єктів транспортної інфраструктури на проспекту Броварському біля ринку Лісовий, Деснянський район міста Києва, 9.73.16. Враховуючи рекомендації комісії, пропонується підтримати проект рішення та в назві та по тексту виключити з цільового призначення земельних ділянок слово «будівництва». Назаренко, будь ласка. Шановне товариство, дана заправка – це і російська заправка. Відповідно, ми голосували тут і голосували, і є інші заходи щодо боротьби з російським бізнесом. Відповідно, я пропоную все ж таки не підтримувати, зробити всі організаційно-правові заходи, щоб російський бізнес, в принципі, в Києві не працював будь-якими законними методами. Але в будь-якому випадку не підтримувати, закликаю опозиційні фракції так само не підтримувати москалів і кацапів. Мирошниченко. Як сказав вже мій побратим Володимир Назаренко, це заправка, яка належить країні-агресору, країні-окупанту. І для того, щоб бути справедливим, давайте і подивимося зараз, як зала ставиться до агресора. Ми маємо максимальну відсоткову ставку підняти із можливих для цієї заправки. Я думаю, що тут сесійна зала має підтримати правку. Тому, Володимир Володимирович, в мене пропозиція підняти відсоткову ставку орендну до 12%. Це максимально можлива ставка. Хай платять в бюджет міста максимально можливу суму, якщо вони хочуть тут працювати. Буду ставити на голосування цю правку. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення з правками комісії за основу.
За 62, проти 0, утрималось 14. Рішення прийнято. Колеги, ставлю на голосування правку, запропоновану Ігорем Мірошніченком. Правку Мірошніченка ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 46, проти 0, утрималось 16. Я повністю підтримую таку пропозицію і на словах, і голосуванням. Сиротюк, будь ласка. Шановний блок Петра Порошенка, на вас дивиться вся країна. Ви зараз даєте преференцію російському бізнесу. Вже навіть якщо працює тут корупція, то хоч найвищу ставку їм поставте. Віталій Володимирович, ви в залі є. Преференцію російській заправці. Якщо вже хочеться, щоб тут був російський бізнес, то хай платять максимальні ставки. Я прошу, зверніться до своєї фракції. Дякую. Підтримайте правку. Колеги, я дуже прошу вас бути толерантними один до одного, не маніпулювати поняттями, тому що через недостовірну інформацію і маніпуляції, дійсно правильні, я з цією пропозицією повністю погоджуюсь, через те, яким чином її подають, вона не знаходить підтримки в залі. Ставлю повторно на голосування ставку Мірошніченка. Прошу визначатись. Ні, це повторно, на прохання Серетюка, ту саму правку, просто щоб не озвучував ще раз Мірошніченко. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставлю на голосування проект рішення в цілому з усіма проголосованими правками. Прошу визначатися. За 72, проти 0, утрималось 9. Рішення прийнято. Будь ласка, Владислав Михайленко. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, я хочу подати заяву. Це питання, яке, ну, я розумію, що воно збентежить сесійну залу. Я прошу повернутися до голосування з приводу питання 314.1. Я розумію, що зараз там буде вир емоцій і всього іншого. Я просто хочу, ну, щоб ми були свідомі єдино. Це було проголосовано питання перше. Коли ми розірвали договір оренди під експлуатацію земельної ділянки 2,5 гектара, на яких розташовано 10 тисяч квадратних метрів майна, орендар сплачує 4,5 мільйони гривень. Пане Михайленко, яка пропозиція? Моя заява щодо того, я не використав своє право, я був записаний на голос, не використав своє право. Я прошу повернутися до голосування по цьому питанню. Яка пропозиція? Скасувати результати голосування і повернутися до голосування. Ні, це не правило. Петро спочатку, Грушко, хто тепер? Михайло? Ні, пане Кутняк, так нечесно. Ви пропозиції робите він, а ви сваритесь зі мною. Так нечесно ставити це на голосування третій раз. Оце неправильно, і це нечесно. Я ще нічого не поставив на голосування, ви вже мені не даєте. Колеги, я цей, я наступна... Рухаємося далі. Та дайте ж, колеги, нормально вести. Є пропозиція, всі питання, що були не розглянуті сьогодні, розглянуте перед початком пленарного засідання, яке заплановане на четвер 12.07. І закриємо сесію, бо в нас додаток ще залишився, який ми маємо розглянути. Розглянемо цей додаток, тоді розпочнемо нове пленарне засідання. Колеги, я готовий до інших пропозицій, але що робити з цим? Ми не можемо закрити пленарне засідання, бо в нас залишився ще додаток. У нас інвестконкурси не розглянуті, у нас там ще ціле все. Це знову будеш додаток.
я не бачу різниці в пропозиції моїй Макарова, тільки питання часу. Колеги, є пропозиція, всі питання, які не розглянуті. Колеги, я прошу підтримати, так само прошу фракцію «Свободи» підтримати і всі нерозглянуті питання розглянути перед початком пленарного засідання в 12.07. Ставлю на голосування цю пропозицію, прошу підтримати, колеги. Будь ласка, підтримайте. Липня, перепрошую, колеги, 12.07.2018 року. Колеги, прошу підтримати. За 59, проти 2, утрималось 2, рішення не прийнято. Які інші пропозиції? Колеги, ще раз ставлю на голосування пропозицію. Колеги, в нас вже завершується час пленарного засідання. Колеги, повторно ставлю на голосування пропозицію про продовження даного пленарного засідання перед початком пленарного засідання 20.07.2018. Прошу підтримати. 12.07. Ставлю на голосування, визначаємось. За 60, проти 2, утрималось 3, рішення не прийнято. Колеги, які інші пропозиції? Міщенко, будь ласка. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, у мене є також пропозиція, всі дуже втомилися, і прошу перенести всі питання, які ми сьогодні не розглянули, на 12 число, тобто на четвер, і перед сесією розглянути швиденько всі питання, і після цього відкривати нову сесію. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію Міщенка. За 54, проти 2, утрималось 4, рішення не прийнято. Які інші пропозиції, колега? Михайленко не наполягає на тому, щоб ставити на голосування це питання? Будь ласка, Михайленко. Ми можемо просто пройти питання порядку денного і поставити заяву на голосування там в кінці. Це там 5-10 хвилин буквально. Ну. Колеги, не наполягає на голосуванні зараз Михайленко. Володимир Володимирович, якщо дозволите, я хвилину закінчу. Я просто не розумію, що ми там таке страшне приховуємо. Ми прийняли проєкт рішення без обговорення. Ну це ж правда. У нас депутати в залі, вони реально подають заяву про те, що вони не знають, за що вони голосували. Я вас запитав, ви відповіли, що не наполягаєте. Будь ласка, наступне питання Міщенко. Не проголосували за перенесення, продовжуємо працювати. Шановні колеги, до вашої уваги, знову ж розділ 3.5, а це надання передачі. І прошу поставити на голосування щодо повернення до обговорення пункту 5 в розділі 3.5, надання передачі, пункт 5. Це державне підприємство «Укрінвестбуд», справа Д-86-64. За повернення прошу проголосувати. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Міщенка. Прошу брати участь в голосуванні. Колеги, це за цей, за повернення. Якщо не буде за повернення, не буде сенсу виступати. Прошу брати участь в голосуванні. За 58, проти 7, утрималось 1, рішення не прийнято. Колеги, я прошу порядку в залі. Цьому вже... Пане Котняк,
Пане Кутняк, я вас дуже прошу, займіть, будь ласка, місце в залі. Колег прошу зайняти місця, сидячі, не тролейбус. Будь ласка, колеги, працюємо далі. Олександр Міщенко, не почули вашу пропозицію. Депутати, будь ласка, озвучте її ще раз. У мене пропозиція щодо повернення до розгляду питання в розділі 3.5, а саме надання передачі пункту 7. Це товариство з обмеженою відповідальністю Транс Альянс Груп. Справа А24331. Ставлю на голосування пропозицію щодо повернення. Технічні служби, прошу обнулити список записаних. Хто з цього приводу має що сказати, прошу записуватись. Голосуємо за повернення. Прошу визначатись. За 56, проти 11, утрималось 8, рішення не прийнято. Башлаков записаний. Я пропоную зараз не повертатись більше до питань, які вже розглядалися, пройти порядок денний, який залишився, а потім можна вже розмовляти про повернення, неповернення і так далі. Давайте закінчимо порядок денний. Ставлю на голосування пропозицію пана Башлакова. Колеги, я як головуючий не можу заборонити депутатам вносити пропозиції. За 73, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання порядку денного. Уваги, додаток, і це пункт 5.8 про затвердження проєкту землеустрою. І першим пунктом це про затвердження проєкту землеустрою щодо єдиної земельної ділянки державного підприємства «Антонов» для експлуатації обслуговування будівель і споруд ДНЗ номер 266, Святошинський район. Повторно. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 56, проти 5, утрималось 11, рішення не прийнято. Будь ласка, наступне. 5.9. Про внесення змін до договору оренди. Перший пункт. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 15.11.03 року за номером 72.6.00.127. Вкладено між Київською міською радою та акціонерним товариством закритого типу спільне підприємство ЄСІ Construction. Справа А24976. Дякую. Будь ласка, Юлія Лобан. Помилково. Ставимо на голосування, визначаємось. За 49, проти 5, утрималось 9. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. 5.10. Про зміну цільового призначення земельної ділянки. Перший пункт. Про зміну цільового призначення земельної ділянки приватного підприємства «Аглайс» для будівництва, експлуатації та обслуговування багатоквартирних житлових будинків, збудовано-прибудовано приміщенням та паркінгом на перетині вулиці Радісів та Бобринецьких у Деснянському районі міста Києва. Справа Д-78-54. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 57, проти 0, утрималось 16, рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Другий пункт. Про зміну цільового призначення земельної ділянки. Олександр Ворович, зачекайте, будь ласка, хвилинку. Віктор Грушко, будь ласка. Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, в кулуарах чекає ініціативна група щодо розгляду зазначеного проєкту рішення по підприємству «Аглайс» і наступному проєкту рішення про техносервіс «Караван». Це в нас стосується биківні
приведення у відповідність до детального плану території. Люди чекають, що ініціативна група вже не одну сесію поспіль. То, Володимир Володимирович, просив би надати людям слово, щоб вони дали представників від воїнів АТО, щоб надали інформацію нам, які питання виносяться до порядку денного зараз. А не щоб ми устраювали балаган тут і не голосували та зривали важливі для міста питання. Пане Вікторе, це стосується того питання, яке вже було проголосоване, а правильно я розумію? Так точно, по вулиці Радистів та Бобринецькій. Пане Вікторе, я сьогодні на засіданні казав, що ще ніколи Київська міська рада не відмовляла громаді в наданні слова, але для того, щоб повернутися до розгляду цього питання, необхідно скасувати результати голосування. Чи є необхідність із наступного питання їм виступати? Я просто довожу до вас свого відома. Є необхідність? Наполягаєте на голосуванні? Колеги, ставлю на голосування пропозицію Грушка щодо надання слова. Прошу визначатись. За 63, проти 1, утримався 1. Рішення прийнято. Запрошую, пане Грушко, запрошую громаду до слова. Прошу вас забезпечити їхню присутність. Будь ласка, ви маєте можливість мати слово. Добрий день, шановні депутати, добрий день, шановний головуючий. В кулуарах цього залу знаходиться ініціативна група «Лісової казки-1». Це питання приватного підприємства «Глайс» і питання товариства з обмеженою відповідальністю «Техносфера Караван». На минулому засіданні ми розглядали «Лісову казку-2». Ми просили для того, щоб добудувати цю лісову казку, виділити нам в оренду земельну ділянку. На даний момент розглядається питання першої лісової казки, де знаходяться вже збудовані будинки, і просто треба привести у відповідність до детального плану території цільове призначення цих земельних ділянок, цих двох пакетів землеустрою. На даний момент ми просимо привести у відповідність ці земельні ділянки, адже люди хочуть спокійно проживати в своєму житлі. Воно вже введено в експлуатацію, люди отримали всі документи на це житло. Будь ласка, підтримайте, ми втомилися чекати, ми вже не одну сесію ходимо на всі засідання і просимо вас підтримати. Адже вже житло збудоване і потрібно просто допомогти людям спокійно жити в власному житлі. Дякую. Здравствуйте. Світла оселя. Я вже набрид вам тут. Але я вас перепрошую. Я дуже прохаю підтримати це питання. Ми знайшли вже нові жителі лісової казки, сформований. Общий діалог знайшли з Оєсеном, із Касінцом, із Матусевичем, со всеми жителями Биковні. Запущен газ. Люди абсолютно мають общі задачі. Поддержите, пожалуйста, свобода. Ви, Іван Леонідович, ви прекрасно владієте цим вопросом. Пожалуйста, дуже велика просьба. Дякую вам за виступ. Ми можемо зараз розглянути пункт другий. Пане Міщенко, будь ласка, які пропозиції будуть з цього приводу? Володимир Володимирович, в мене пропозиція дуже, дуже проста. Зараз 7 година. Депутати вже втомилися за сьогоднішній день по всім цим питанням. Було дуже жваве обговорення питання по метрополітену. Я наполягаю вас поставити на голосування ще раз перенесення всіх питань на 12 число. Колеги, ставлю пропозицію Міщенка на голосування. Прошу визначатись.
За 47, проти 0 утрималось 2. Рішення не прийнято, колеги, але дійсно вже 7 година в нас на годинниках. Час пленарного засідання вичерпаний. Чи будуть пропозиції щодо продовження роботи від депутатського корпусу? Юлія Лобан, будь ласка. Пропоную завершити дане пленарне засідання, продовжити на 30 хвилин. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Юлії Лобан щодо продовження пленарного засідання на 30 хвилин. Прошу визначатись. За 37, проти 1, отримало 16. Рішення не прийнято. Колеги, оскільки час пленарного засідання вичерпано, інших пропозицій не надходило, оголошується перерва в пленарному засіданні. Його продовження відбудеться перед початком пленарного засідання 12.07. Всім дякую за роботу. До зустрічі в четвер о 10.00 в цьому залі. Дякую вам.